Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні обирали нового голову Хмельницького апеляційного суду, а також його заступника. За результатами таємного голосування Сергія Болотіна обрали головою суду. За нього проголосували 14 суддів із 18. Сергій Болотін був єдиним кандидатом на посаду голови. Він, нагадаю, очолював апеляційний суд з червня цього року. На посаду заступника головного судді обрали Тетяну Спірідонову. За неї проголосували усі 18 суддів. Моя колега Світлана Поробок бачила, як відбувалось голосування. Подробиці вона розповість у наступних випусках новин. Нагадаю, минулої п'ятниці указом президента суддів ліквідованих апеляційних судів перевели працювати до новоствореного Хмельницького апеляційного суду. Антивандальні тенісні столи встановлюють у Хмельницькому просто неба. Вартість одного – 20 тисяч гривень. Про це повідомив начальник управління молоді та спорту Хмельницької міськради Сергій Ремес. За його словами, в обласному центрі є 4 антивандальні тенісні столи, ще 7 встановлять. Сьогодні їх облаштовують біля 28-ї школи, на вулиці Перемоги 2 та Старокостянтинівському шосе 8. Антивандальні тенісні столи виготовлені з бетону та важать майже 1,5 тонни кожний. У планах встановити їх на Львівському шосе 27 та у мікрорайонах Дубове та Гречани. Нагадаю, перший антивандальний тенісний стіл встановили минулого року на вулиці Тернопільській, 34, каже Сергій Ремес. Бебі-театр створили у Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок «Дивень». У ньому будуть показувати вистави для глядачів віком від 1,5 до 3,5 років. Для цього упродовж 2 місяців облаштовували глядацьку залу. Кількість місць у ній обмежена. Переглянути виставу зможуть 15 дітей з батьками. За словами актриси-педагога Хмельницького академічного обласного театру ляльок «Дивень» Лідії Місюренко, під час показу вистави гри відбуватиметься взаємодія між акторами та глядачами. Прем'єра бебі-театру відбудеться 6 жовтня. Вистава-гра, то там може переплітатись декілька сюжетів і навіть якісь фрагменти з відомих казочок. А до них приєднуються ще, вплітаються ігри дитячі на увагу, на все, на таке, що дитину розвиває в такий період його життя. Наше завдання, аби дитина вчилася пізнавати світ і розвиватися. І розвивати моторику своїх ручок і пальчиків, і знаходитися в суспільстві. Адже вони ще маленькі, вони ще тільки вийшли з дому, а вже ми хочемо їх трошечки втягнути в суспільство. Анімаційну студію відкриють у листопаді у Хмельницькому в рамках проєкту міської ради «Громадська ініціатива». Очолить її хмельничанин Вадим Подзігун. Пластиліновою анімацією він займається упродовж 3 років. Розповідає, вирішив організувати лабораторію, де можна експериментувати і створювати мультфільми. Із хмельницьким мультиплікатором спілкувалась моя колега Ірина Хижа. Вона розповість більше. Хмельничанин Вадим Подзігун – мультиплікатор. Створенням пластилінової анімації займається упродовж 3 років. За цей час він був керівником гуртка у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, де навчав дітей ліпити з пластиліну. Після університету я потрапив на анімаційну студію. Мені вдалося там попрацювати художником-декоратором. Я просто ліпив якісь персонажики і також була можливість проявити себе, спробувати анімувати персонажів, трошки монтажу. Коли я вже повернувся в Хмельницький, я шукав чим зайнятися і вирішив, що це тема, якою я хотів зайнятися давно, і вже ось продовжую нею займатися. Попрацювали рік в художній школі, мені сподобався особистий результат, той, що діти показували. Ось минулого року я просто робив гурток з дітьми. Вадим Подзігун розповідає, для створення пластилінової анімації потрібно придумати сценарій історії, після чого її треба графічно розписати. Повинна бути розкадровка, ви просто сідаєте і цю історію розписуєте по кадрам. А потім вже відповідно до розкадровки створюєте художні рішення, тобто розробляєте персонажів, як вони будуть виглядати, ось як вони будуть рухатись. Наступний етап роботи – це створення героїв з пластиліну. Лише після цього можна приступити до фотографування. Камера нерухомо з'єднана з комп'ютером, на якому встановлені усі необхідні налаштування для створення світлин. Мінімум хоча б 12 кадрів потрібно зробити в секунду. Це залежить від руху, який ви робите, який ви хочете зробити рух.
якщо рух більш якийсь детальний, можливо, якщо це танець, або треба от показати ну, от складний якийсь, тоді треба по кадру знімати. І тоді вже потрібно 24 кадри в секунду. Після підготовки світлин Вадим Подзігон монтує окремі сцени, з яких згодом створює мультфільм. Все це потім в комп'ютерній програмі там чиститься, якщо потрібно, склеюється докупи. Ось накладається на все це музика, звук, голос і виходить фільм. Свій анімаційний фільм «Рідне місто Хмельницький» Вадим Подзігон презентував цього року на відкритому конкурсі іміджового відео про місто, де отримав перше місце. Над його створенням він працював разом зі своїми учнями упродовж 2 років. Частина дітей ось в рамках класу пластилінової анімації створювала персонажів. Основну роботу, напевно, що ось робив я і Майя Колесникова це. Ось дівчина, яка мені допомагала, студентка педакадемії. І допомагав нам озвучувати Руслан Юшкевич. Цього року Вадим Подзігон виграв проект Хмельницької міської ради «Громадська ініціатива». У листопаді на вулиці Проскурівського підпілля 71 під його керівництвом функціонуватиме анімаційна студія. Ось в нас була частина обладнання. Ось і це наш внесок, це камера, це комп'ютери. Ось і ще так само в рамках цього проекту ми хочемо створити штатив, ще один комп'ютер, камеру, щоб це вже можна було знімати в 2 камери, щоб це було більш професійно, тобто щоб було кілька локацій, можна було знімати одразу, і до зйомки вже було одразу 2 людей залучено. Вадим Подзігун каже, для роботи у студії запрошуватиме людей, які вміють працювати з анімацією, і тих, хто хоче цього навчитися. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Сьогодні до 15-ї години не буде води на кількох вулицях в середмісті Хмельницького. Заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін повідомив, водопостачання призупинять через ремонт. На вулиці Гагаріна мінятимуть запірну арматуру. Води не буде в будинках на провулку Тургенєва, відрізку від вулиці Гагаріна до Володимирської. На вулиці Володимирській 109 та 113, а також на вулиці Кам'янецькій 70, 72 та 74. Сьогодні до 18-ї години вулицею Зарічанської обласного центру не курсуватимуть тролейбуси. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, буде знеструмлено повітряно-контактну мережу через влаштування асфальтно-бетонного покриття на проїжджій частині перехрестя вулиць Свободи та Зарічанської. Це була остання інформація випуску. Побачимось!